Вітаю усіх, хто нас дивиться в ефірі «Файного ранку» новини. 477 разів за добу працівники швидкої допомоги виїжджали на виклики по області. У Тернополі – 208 разів. В основному до швидкої звертались через болі у шлунку або у серці, підвищену температуру тіла. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За її словами, ця ніч була відносно спокійною, травмованих не було. Загалом вночі по місту госпіталізували 16 осіб. Сьогодні завершується прийом документів учасників акції «Запроси дитину на свята у родину», яку організовує Тернопільський благодійний фонд «Майбутнє сиріт». Так, 11 школярів з Бережанської, Тернопільської і Новосілківської школи-інтернату проведуть Різдво у сім'ях Тернопільської області. Різдво у сім'ях, також про це нам повідомила координатор заходу Ірина Вакалюк. У Тернополі таку акцію проводять другий рік поспіль. За словами Ірини Вакалюк, зголосилося 25 родин, та лише 11 виконали всі умови і пройшли відбір. На сьогоднішній день нам вже завершився прийом документів, повністю вже є підбір дітей і підсім'ї, в які дітки підуть на період різдвяних свят і зимових канікул відпочивати в таких сім'ї. Наразі ми маємо вже 11 дітей, які якраз і підуть гостювати в сім'ї. Сім'ї виявили бажання з усієї нашої Тернопільської області. У нас сімей 9 сімей, які приймають участь, є сім'ї, які беруть просто по двоє діток. Ну і будуть якраз діти гостювати або на самий Новий рік і далі на свята, а окремі сім'ї беруть діток саме із 4 січня, з 5 січня. Ну тут в даному випадку це все дуже індивідуально. Ми ще старалися зробити так, бо ми розуміємо, що багато людей, які працюють, в них нема канікул, в зв'язку з цим і доводиться дітей повертати в заклади назад. Можу зазначити, що сім'ї є як з міста Тернополя, так і з Тернопільської області загалом. Тобто ми маємо, наприклад, із міста безпосередньо і Шумськ, ми маємо із Березовиці сім'ю, ми маємо із Батьківецької ОТГ, що приємно так само радує. Ну і звичайно, що з міста Тернополя. Тобто це наразі отакі сім'ї, які виявили бажання, вони підготували всі документи. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя. З 9 до 12 години не буде світла за адресами вулиця Шашкевича 5-12 та на вулиці Медовій 2-4, повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За останню добу у Тернополі народилося 16 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 4 малюків. Це 2 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 12 дітей, 7 хлопчиків і 5 дівчаток. Про це повідомила дитяча медсестра Анастасія Бурбела. Сьогодні у Тернополі продовжить роботу другий обласний тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2019», який стартував учора. Учасники проходитимуть тестування у 2 номінаціях – «Захист вітчизни» та «Вчитель інклюзивного класу», яку цьогоріч запровадили вперше. 27 грудня буде відбуватися відбір кращої п'ятірки у 2 наступних номінаціях – номінації «Захист вітчизни» і номінації «Вчитель інклюзивного навчання». У номінації «Захист вітчизни» на сьогодні подали заявки 9 вчителів, і у номінації «Вчитель інклюзивного класу» 8 вчителів області. Під час відбіркового етапу вчителі проходять 2 конкурсних випробування. Перше конкурсне випробування – це тести з фахової майстерності. Відповідно до умов проведення конкурсу вчителі виконують тести. 40 тестів, 30 з фахової майстерності і 10 з педагогіки і психології. Друге конкурсне випробування – це практична робота. Її мета – оцінити вміння вчителів
організовувати спілкування учнів у межах визначених тем, у межах визначених ситуацій, моделювати уривки уроків відповідно до теми, яку вони виберуть на жеребкуванні. 5 найкращих вчителів у 5 номінаціях будуть визначені в Тернопільській області. Це буде найкращий вчитель географії, основ здоров'я, захисту вітчизни, французької мови, та вперше проводиться в Україні така номінація як вчитель інклюзивного класу. Зазначу, всього у відбірковому етапі другого обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2019» беруть участь 57 педагогів Тернопільщини, які є переможцями першого туру конкурсу. Учора вчителі змагалися у 3 номінаціях. Це географія, було 16 учасників, основи здоров'я, 17 педагогів та французька мова, 9 конкурсантів. Нагородження переможців 5 найкращих учителів області у 5 номінаціях відбудеться 28 січня, повідомила Ольга Когут. Це всі новини випуску. З новинами уже наступними чекатиму вас о 8 годині. На все добре!